Моє вітання в ефірі новини. З вами Григорій Кузьмов. Засідання виконавчого комітету, яке відбулося цього дня, пройшло злагоджено та чітко. На порядку денному було 56 питань, але ж особливої уваги члени виконкому приділили, зокрема, питанню дитячого харчування в дитсадках та школах. Засідання виконкому міський голова Олексій Бокай розпочав з привітання. Хотів би від імені всіх членів виконкому, уважаємо присутствуючи вас, всіх наших жителів міста Бердянська, хто нас буде смотрити, ще раз поздравити з усіма прошедшими праздниками, з наступившим Новим роком. Ми будемо старатися все робити так, щоб наша громада процвітала. Ісполнительний комітет від імені його, я такі слова говорю. І надіємося на взаємопонімання і на нашу роботу, яка буде направлена на те, щоб дійсно в нашому місті було не хуже завтра, як сьогодні. Після привітань перейшли до роботи. Усі 56 питань були попередньо опрацьовані, тому прийняти усі проекти рішень членам виконкому вдалося практично за годину. На сьогодні одним з найважливіших питань, яке стоїть на контролі в міському відділі освіти, є норми харчування в дитсадках. Згідно з 35-ю статтею Закону України про дошкільну освіту, батьки сплачують 50% вартості харчування, а в сільській місцевості – 30%. А решта оплачується з міського бюджету. З 2013 року вартість харчування дещо зросла. 7,50 носили родители и 7,50 из городского бюджета. Организация питания в ВДВК номер 1 МРИЕ, это Нововасильевская школа номер 12 году, осуществлялась частным предпринимателем, которые на тендерных процедурах прошли условия работы в этой столовой. Было выделено 34 920 гривен, это на НВК номер 1. С целью усовершенствования процесса организации питания, выполнения законодательно установленных норм питания для детей в дошкольных учреждениях и НВК номер 1 МРИЕ, отдел образования, в проекте бюджета 2013 года предусмотрено средства в сумме 9 235 404 гривны для питания 2265 детей. То есть это получается 18 гривен, 9 гривен – это оплата родителей и 9 гривен из бюджета городского. За минулий рік з міського бюджету на харчування дітей в дитсадках було виділено понад 5 мільйонів гривень. Пільги з харчування мають діти-сиріти, малечі з багатодітних сімей та діти зі статусом чорнобильці. Протягом минулого року безкоштовно харчувалося 115 дітей. Що ж до школярів, то на сьогодні усі учні перших четвертих класів, а це 6580 дітей, харчуються за ціною 4 гривні 50 копійок, а 80 дітей пільгової категорії – безкоштовно. Щодо якості харчування, то її контролюють особливо. Получается, более 7500 детей у нас питаются за счет средств бюджета. Да. Плюс определенное количество доплачивают родители. И, конечно, в основе всего нужно поставить качество этого детского питания. Существует ли у нас система, которая предотвратит возможную некачественную поставку продуктов питания, которые могут произвести те, кто прошел процедуру конкурса и выиграл. Например, мясо может быть разной категории при одной и той же стоимости, как и кисломолочные продукты при одной цене имеют разное содержание по жирности, к примеру. Так вот, если есть у нас система, тогда гарантировано то, что ничего не будет плохого с точки зрения санитарных норм в этих учебных, в наших школьных столовых. И дети будут получать именно качественный продукт. Существует постоянно действующая комиссия и в детских садах, и в школах, которая постоянно контролирует, собирается. И в каждом саду в этом с января была введена должность диет-сестры, которая контролирует процесс поступления пищи, продуктов питания для деток. И в каждой школе у нас есть тоже медсестра, которая проверяет и контролирует прием пищи. Детально члены виконкому зупинилися ще на одному проєкті. В исполнительный комитет Бердянского городского совета обратилось наше коммунальное предприятие «Жилсервис-2» с просьбой пересмотреть тариф на содержание дома и придомовых территорий по 8 домам из обслуживаемого жилого фонда. Это такие дома, как Пролетарский 226, Пролетарский проспект 228, Пролетарский проспект 230, 232,
Пролетарский 234, Тищенко 2, Кирова 52/49 і Піонерська 63. Керівництво підприємства детально вивчило звернення мешканців цих 8 будинків і знайшла можливим зменшити вартість своїх витрат на послугу диспетчеризації ліфтів. Так, по Пролетарському 226 предприятие предлагает снизить тариф на 43 копейки, по Пролетарскому 228 на 42 копейки, Пролетарский 230 – 43 копейки, Пролетарский 232 – 17 копеек, Пролетарский 234 – 42 копейки, Тищенко 2 – 36 копеек, Кирова 52 – 12 копеек и Пионерская 63 – 46 копеек. С такой информацией к нам обратилось наше коммунальное предприятие, поэтому мы подготовили соответствующий проект решения, предлагаем его утвердить, и в случае его принятия в ближайшее время жители этих домов будут проинформированы о произошедших изменениях. Я надеюсь, что... То есть, уважаемые присутствующие, речь идет о том, что мы хотим медленно, но уверенно делать так, чтобы за качество услуг и за перечень предоставляемых услуг люди деньги платили. Не просто так чохом. Если нет такой услуги, то надо обращаться к людям, и мы будем все делать для того, чтобы не брать авансом деньги за то, что мы не делаем. А тут не только авансом, мы вообще поступаем не только по-людски, по-хозяйски. И... Я хочу добавить немножко, Александр Ильич. Общая сумма уменьшения начислений по этим домам в месяц составит 28 тысяч гривен. Путем несложных математических действий мы можем понять о том, что это почти 300 тысяч гривен в год, а наши жители по этим домам будут платить меньше. 5 днів залишається до дня виборів депутатів обласної ради. Голосування відбуватиметься з 8 до 22 години. За інформацією керуючого справами міськвиконкому Віталія Ченишева, виборчі дільниці нагірної частини міста вже забезпечені всім необхідним. Під час апаратної наради при міському голові Віталій Ченишев звернувся до представників силових структур з проханням належним чином забезпечити охорону виборчих дільниць, а також супроводжувати бюлетені з мокрими печатками до міської виборчої комісії. Співробітники комунальних підприємств також мають провести певну роботу по підготовці до виборів. Я хочу обратиться к Горсвету и Горэлектросети, сегодня присутствующие здесь на совещании. Приняв все меры по бесперебойному обеспечению, прежде всего, избирательных участков электроэнергии. Время сейчас уже в 4 часа, уже темно, значит, должны быть освещения. Должно быть освещение как на столбах, так должно быть освещение и при входе в избирательный участок. Я обращаюсь к руководителям коммунальных предприятий. Прошу вас, проанализируйте и посмотрите, в каком состоянии находятся подходные пути. Посмотрите, чтобы не было там куч мусора, чтобы не было невывезенных мусорных баков, которые стоят рядом, и люди будут мимо идти. Все это нужно сделать заранее. Міський голова Олексій Бакай закликав бордянців продемонструвати активну громадянську позицію і взяти участь у виборах, які відбудуться 20 січня. Уважаемые жители города Бердянска, есть убедительная просьба. Пожалуйста, прийдите на выборы, выскажите свое волеизъявление. Областной депутат нам очень нужен. Изберите достойного. И это будет наша лепта в развитии города Бердянска. Очень прошу убедительно. Пожалуйста, пройдите на выборчие участки. Потому что все мы понимаем о том, что от вашей явки будет зависеть, насколько пройдут наши выборы. Очень бы хотелось, чтобы выборы прошли чисто показательно, так как это всегда делается в Бердянске. Завтра на повторный розгляд будут вынесены 4 решения 32-й сессии міської ради. Нагадаю, что они стосуются внесения змін та доповнень до регламенту, а також до положень про апарат Бердянської міської ради, постійні депутатські комісії, затвердження їх складу та голів. Як завжди, сесії міської ради, а вона буде позачерговою, передували засідання депутатських комісій. Політика – це мистецтво компромісів. Цю перевірену часом істину сьогодні згадала голова комісії з питань охорони здоров'я Ірина Котляр. Кожен член цієї комісії має свою думку з приводу 4 заветованих мером питань. Тож вони одностайно прийняли рішення не витрачати часу на їх обговорення, а визначитися завтра на сесії шляхом голосування. Єдине, що я тебе хотіла сказати, що наша комісія працювала завжди іскренно. Работала она с полной отдачей. Действительно, мы никогда не боялись спорить, обсуждать вопросы. Поэтому мне немножко непонятна такая перетасовка комиссии, потому что
Да. Ну, как сказал вчера тоже председатель комиссии по коммунальной собственности Кара, во всех этих четырех вопросах везде сквозит политика. Поэтому мы с вами на сегодняшний день приняли очень мудрое решение. Мне бы единственное хотелось сказать о том, что вообще-то политика – это искусство компромисса. Я думаю, что наш городской совет, с честью, выйдет из этого кризиса, который сегодня имеет место. На планово-бюджетній комісії, яку очолює Віктор Микитенко, заветованим питанням приділили більше уваги. Оскільки вже мозолі на язиках набили по цим чотирьом вопросам, і у всіх присутствуючих, точніше, у кожного із присутствуючих є мнення, сформувавшися і утвердившися по цьому поводу, я пропоную не тратити на це час. Вот. Отношення у нас, пусть не однозначные, не одинаковые, но у каждого, я повторяю, свое. Поэтому будет завтра сессия. Вот. На этой сессии, значит, никто никого не хочет там склонять, нагибать там и так далее. Каждый выразит свое мнение, нажатие. У членів комісії зауважень з цього приводу не було. Окрім того, депутати підтримали пропозицію свого колеги Івана Харченка і прийняли рішення на одній з найближчих сесій виступити зі звітом про роботу планово-бюджетної комісії за 2 роки, в якому розкрити як досягнення, так і можливі недоліки, котрі могли б врахувати ті, хто в разі подолання вето увійде до складу ПБК. Ще одна пропозиція Івана Харченка стосувалася чисельності комісії. Його дивує, звідки взялася цифра 7 і чому, на думку авторів нововведень, саме по стільки чоловік має бути в кожній комісії. Чому цифра 7? Як вона родилась у автора проєкту? Щасливе число. Автор, да, от, розумієте, я на сесії задавав цей вопрос, к сожалению, він остався без відповіді. І, к сожалению, у нас йде нова сесія, де зареєстрована ця ж магічна цифра 7. Откуда она взялась? Почему уравниловка? Почему, если везде 7, то комиссия по медицине меньше 7 там? А как же они считали? Ну, лазы что-то. Тогда давайте не ограничиваться каким-то числом. Ну, должна быть аргументация. Висловити свої думки з цього приводу мав можливість кожен член комісії. По закону вообще говорится о том, что каждый депутат имеет право участвовать в одной комиссии. Да, вот если мы берем это за основу, у нас так и получается, что депутатский корпус 60 человек, расчетно в комиссии человек 7, чтобы комиссии были все полновесные и состав распределялся. А есть ряд депутатов, которые категорично не ходят на комиссии. Поэтому может быть секретарь совета или председатель комиссии конкретно по каждой комиссии пообщались бы с этими людьми. Может быть, им действительно не хватает времени. Или по каким-то причинам они спокойны, что там их коллеги рассматривают вопросы объективно. Они нам доверяют. Они бы сами написали заявление и вышли бы с этой комиссии. И таким образом мы бы привели, оно бы само по себе стало бы на свои места, и мы бы привели в соответствие с законодательством соблюдение норм закона. То есть каждый бы депутат участвовал как в одной или в двух комиссиях, ну, в двух, как бы, закон, там, кстати, трактует по-разному, если вы читали его внимательно, там нет таких вот ограничений совершенно конкретных, то депутат имеет право работать только в одной комиссии. Я не терплю диктата, какого бы то ни было, и от кого бы он ни исходил, этот диктат. Кто решает, в какой комиссии мне работать, кто решает, значит, сколько должно быть людей в комиссии. Уже по электронке разослали образцы заявлений там. Ну, вот эта волна, она никому не нужна. Заветовані проекти рішень не менш детально обговорювалися на засіданнях земельної, комісії з питань депутатської діяльності, законності та інформаційної політики, які теж відбулися напередодні сесії. Всі ж крапки над «і» будуть розставлені завтра. На апаратній нараді міський голова Олексій Бакай представив нового очільника санітарно-епідеміологічної станції Олександру Кікоруш, а також нового керівника прес-служби міськвиконкому Павла Іщука. Зимова негода на деякий час відступила, однак комунальним службам розслаблятися поки що зарано. До погіршення погодних умов мають бути готовими і підприємці, які володіють торговими павільйонами чи магазинами, оскільки згідно з правилами міського благоустрою вони зобов'язані розчищати прилеглу територію в районі 20 метрів. На минулому тижні проводилася спеціальна нарада з суб'єктами підприємницької діяльності.
Цель нашего совещания не была, скажем так, карательной. Мы должны прежде всего пояснить, что необходимо делать субъектам предпринимательской деятельности, какие договора заключать, в каком случае договора заключаются именно на уборку снега, кто это должен делать и так далее. Мы первоначально достигли соглашений определенных. Пользуясь случаем, я бы хотела обратиться ко всем предпринимателям города Бердянска о необходимости, об обязанности соблюдать правила благоустройства города и убирать прилегающую территорию на расстоянии 20 метров к объектам, где осуществляется предпринимательская деятельность. За даними начальника административного відділу Сергія Кузьменка, з правилами благоустрою було ознайомлено майже 150 підприємців, а також проінформовано 52 голів ОСББ. В свою чергу заступник міського голови Олександр Свідло зазначив, що суб'єкти підприємницької діяльності мають укладати договори на вывоз твердых побутовых отходов. Я хотел бы обратиться к субъектам предпринимательской деятельности города Бердянска, чтобы они еще раз обратили внимание на наличие у них договора на вывоз твердых бытовых отходов, потому что уже с текущей недели обязательно каждому субъекту придет наш сотрудник, главный специалист административного отдела, и будет проводить работу либо по составлению админпротокола за отсутствие такого договора на вывоз ТБО, либо, если все нормально, поблагодарит за то, что люди относятся с пониманием к данной проблеме. За минулий тиждень криміногенна ситуація в місті погіршилася. Так, за даними міського відділу міліції, шістьох бердянців пограбували прямо на вулицях міста. Невідомі вихоплювали з рук сумку чи гаманець і швидко зникали. В п'яти випадках грабіжників вже встановлено. Крім того, зросла кількість випадків крадіжок акумуляторів та магнітол з автомобілів. У зв'язку з цим співробітники міського відділу міліції звертаються до бердянців. Хотел бы обратиться ко всем жителям и гостям города о том, что свои транспортные средства нельзя бросать без ведома, без контроля, без какого-то. И существуют стоянки, у нас масса стоянок, куда можно поставить автомобили, и где они будут под различного рода охрана, но тем не менее уже какие-то будут меры приняты. С 1 січня 2013 року набрали чинності зміни до законодавства в питаннях визначення пільгових категорій. Відтепер учасники бойових дій, яким виповнилося 85 років, отримуватимуть пільги, які призначаються інвалідам війни першої групи. Это льготы по оплате коммунальных услуг, это льготы по оплате за связь, бесплатная установка телефонов, обеспечение, внеочередное обеспечение жильем, право на получение компенсации вместо санаторно-курортного лечения, а также проведение ремонта квартир и домов, которые принадлежат этой категории граждан. С 1 січня у цієї категорії ветеранів збільшився і розмір пенсії. Предусмотрено установление повышения участникам боевых действий инвалидам войны 2-й и 3-й группы из числа участников боевых действий в период Великой Отечественной войны 1941-1945 года, которым исполнилось 85 лет и больше, и в размере предусмотрен для инвалидов 1-й группы. И эта сумма составляет 447 гривен. Но указанный перерасчет проводился автоматизированным способом. Мы не приглашали пенсионеров, для этого нет необходимости. Среднее повышение составило 108 гривен 25 копеек. Получили 208 человек. Средний размер пенсии данной категории, то есть инвалидов, которые должны были получить надбавку, на 1 января составило 2318 гривен. Відповідно до закону України про охорону дитинства розширився перелік пільг для таких категорій, як прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, сім'ї, в яких виховується 3 та більше дітей. Этим законом расширяется круг лиц, которые имеют право на 50% скидку по оплате коммунальных услуг, связи и приобретения твердого топлива и сжиженного баллонного газа. Ось і відсвяткували ми Старий Новий рік. Для когось це просто добра традиція, для інших – особливе свято. Наприклад, для бердянців із болгарським корінням 14 січня – день наповнений цікавими звичаями. Із традиціями цього народу познайомилася і наша знімальна група. На
національні болгарські костюми і пісні, а ще смачні страви на столі. І все це у Бердянську. Болгари – третя за чисельністю нація не тільки у нашому місті, а й у всьому Запорізькому регіоні. Тож свої традиції вони намагаються постійно згадувати та прищеплювати молодому поколінню. Саме тому на Старий Новий рік зазвичай збираються разом члени болгарського товариства «Родолюбіє» та всі ті, хто мають болгарське коріння чи товаришують із такими родинами, аби провести свято так, як його справляли їхні предки. І ми завжди зустрічаємо, збираємо тут своїх друзів на Старий Новий рік по болгарському календарю і по болгарським традиціям. І починає з Рождества, Нового року, Васильів день, Ігнаш день, Бедні вечір, Іванов день, Бабін день і так далі, закінчується 21 января. І тому ми, щоб як-то підтримувати болгарську традицію, а її підтримувати не треба, 13 января всі в болгарських селах обов'язково пекуть баницю з косметі. Вот, це традиційно на Васильів день ходять, поють і поздравляют Василей, вот, и сурвакают, сурва-сурва гудина, это поздравление с Новым годом. У виконанні учнів недільної школи болгарського товариства всі гості змогли побачити святкову програму з фольклорними традиціями у болгарському народному стилі. Між іншим, окрім традиційного для нас посівання, у цього народу є й свої власні звичаї на Старий Новий рік. Наприклад, злегка бити один одного гілочкою кизилу, чи як її називають болгари, сурвачкою, та бажати здоров'я. Сурвачка – це ще ритуальний предмет, який очищає чоловіка від злого всього і дає йому благословення на здоров'я, на плодородие. Сейчас ми, наоборот, хотим, щоб діти бачили почитання вот этих во всех і праздників, і обрядів, і взрослих почитання. І щоб вони це розуміли, як це було в болгарській сім'ї. І щоб вони це несли з собою в душах. Оно на генетическому уровне у всех ощущается. Поэтому я считаю, что мы делаем правильно. Сами родители просыпаются. Честно говоря, это же уже молодые люди, которые тоже в семье не всегда говорили по-болгарски. Особенно это если городская семья болгарская была. То есть они уже потеряли все обычаи, ну разве что если поедут в село. Все с большим трепетом к этому относятся. Із Ларисою Іванівною погоджуються і гості свята, розповідають, що залюбки відвідують такі зустрічі і дуже вдячні організаторам вечора. Такі праздники потрібні, щоб ми знали культуру нашого роду. Луначарська болгарка, я б сказала, дуже потрібна. Вони зближають людей, організують людей. І для таких, як от в нашому возрасті, нам потрібна от іменно внимание, объединение, теплота, вот такое все. Организация, конечно, очень даже нужна, я довольна. Обязательно. Молодежь с малых лет надо воспитывать традициям, обычаям своего народа. Мы, так как болгар, нас тут немало. И вот обычаи, песни, танцы, я думаю, что все должны знать, маленькие, взрослые, и мы, и бабушки, и дедушки все. Українські вечорниці, як і повинно бути за нашими традиціями, проходили напередодні Старого Нового року 13 січня. На святі, яке відбулося в міському палаці культури, взяли участь молодіжний театр «Данко», жіночий клуб «Шанс», вокальний колектив «Відродження». Також порадував глядачів своїм цікавим виступом, екскурсом у історію режисер Народного драматичного театру Володимир Матяш. Усі учасники вечорниць продемонстрували свої творчі здібності, читали вірші, співали щедрівки та колядували. А ще розважали гостей свята іграми та конкурсами. Веселі обличчя глядачів та щирі оплески свідчили про те, що свято вдалося. І далі поговоримо про спорт, тож не перемикайтеся. Нагадую, що телефон нашої редакції 57880. Дзвоніть та повідомляйте, якщо стали свідками цікавих подій. Новини тривають, і на черзі спорт в матеріалах мого колеги Віктора Коваленка. Вдалий початок нового сезону. З двома золотими та однією срібною нагородами представницького боксерського турніру щоднями завершився в Донецьку, повернулися додому вихованці клубу «Чемпіон». Цьогорічна відкрита першість Донецької обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву проводилася в столиці Донбасу вже в 38-й раз поспіль. Загалом турнір зібрав більше 300 боксерів, що представляли Донецьку, Харківську, Луганську, Дніпропетровську та Запорізькій області. Бердянський десант складали троє вихованців клубу «Чемпіон», і що приємно, всі опинилися на призовому подіумі.
Костянтин Мульченко та Кирило Пархоменко стали кращими у власних вагових та вікових категоріях. Микита Алістратов, поступившись у фіналі сильному суперникові, завоював срібну нагороду. Найближчим часом на підопічних Костянтина Коробова очікують ще кілька відповідальних стартів. 16 січня представники чемпіону здійснять подорож до Запоріжжя, а 25 січня – до Енергодару. Вчора визначився остаточний склад учасників щорічного чемпіонату Бордянська шахів. Останні 5 місць на головних змаганнях сезону розіграли учасники півфінального турніру. Переможцем півфіналу міста шахів став кандидат майстри спорту Дмитро Несторенко. Другу сходинку посів першорозрядник Микита Єрьомін, на третьому – ще один КМС Віктор Кулик. Ця трійка, а також ще двоє спортсменів, що завершили змагання на четвертому та п'ятому місцях, остаточно сформували стартовий лист учасників чемпіонату Бордянська з шахів, що стартує наступного тижня у міському шахово-шашковому клубі. Зазначимо, що чемпіонський титул на місцевому рівні вже протягом кількох років утримує за собою Сергій Лазарєв. На сьогодні це все. Команда новин бажає всім всього найкращого. До побачення.